долучаємо до нашої розмови в ці хвилини також. Це митрополит Климет, голова інформаційно-просвітницького відділу. Доброго вечора вам. Христос воскрес. Воістину воскрес. Дякую за те, що долучаєтесь до нашого ефіру. Власне, в соцмережах, я не знаю, наскільки там ви активно їх читаєте, але, ймовірно, вам говорять про те, що там пишуть після того, коли з'явилося це відео, як віряни, власне, ішли до церков, і поліція відкрила кримінальні провадження. Вашу церкву в різному світлі подають з цього приводу, тому що побоюються, що це може дати новий спалах коронавірусу в Україні. Як ви до того ставитесь? І чи відчуваєте на собі відповідальність, як представники, як священнослужителі, що не змогли до кінця вірянам пояснити, що приходити не треба, як це зробили в інших конфесіях? Ну, річ у тому, що це питання має кілька складових. Якщо почати з кінця вашої фрази, закінчення запитання, то я хотів би звернути увагу, що ви не знайдете жодного слова, коли б вірні або ієрархи нашої церкви закликали приходити на богослужіння, на пасхальне богослужіння своїх вірних. Інше питання, що наша ієрархія поставилася досить відповідально до тої ситуації, яка розгорталася на День Великодня. Напередодні цього свята президент, ціла низка соціологічних фірм опублікували дані про те, що близько 3-4% українців, жителів нашої країни, мають бажання обов'язково прийти в Великодню ніч до храму. Відповідно до цих соціологічних опитувань, далеко не на сході України, а саме на заході України, більша частина цих респондентів. І просто так, засунути голову в пісок і сказати, що цього немає, це було б лицемірно і абсолютно безвідповідально. Митрополите, ми просто посилаємось на офіційні джерела інформації, ми маємо статистику поліції, нацполіції, яка складала, власне, інформацію. От ми знаємо, що в понад 13 тисяч храмах з усіх регіонів держави відбувалися служіння і, власне, провадження порушені по Житомирській, Дніпропетровській, Запорізькій області, Києві, Тернопільська також, і Харківська, Черкаська, Чернігівська і, власне, Донецька так само область. Тобто все ж таки захід представлений тут не надто масово. І розумієте, питання в тому, що наша церква дуже плідно співпрацювала із поліцією, із Міністерством охорони здоров'я щодо того, як організувати цю пасхальну ніч, щоб ті, хто прийдуть на богослужіння, щоб вони були унебезпечені, щоб вони не могли заразитися. А от ви кажете про те, що ваші священнослужителі не закликали йти до церков. А чи закликали вони не йти і перейти в онлайн-богослужіння? І от, ну, я щиро хочу вірити вам, що ви співпрацювали з органами поліції, але коли я читаю про 5 відкритих проваджень саме по священнослужителям ваших церков, ну тоді я перестаю вірити. Ну, тоді я раджу вам прочитати звіт поліції про те, що всього було відкрито 19 кримінальних проваджень стосовно порушення карантину релігійними організаціями. І якщо ви знайшли тільки 5 стосовно Української православної церкви, то раджу вам пошукати ще 14 стосовно інших конфесій, переважної більшості на Західній Україні. Ви чули про Самбір, ви чули про інші регіони, де... Так, але це інформація перед Великоднем. На Великодень такої інформації не було. Не менш масово проводилися богослужіння. Є відео, є все інше. Тому я думаю, що це маніпулятивні дуже закиди, які абсолютно не відповідають статистичній дійсності, як це відбувалося. Окрім того, відповідно до звітів поліції, 99% богослужінь взагалі серед всіх конфесій відбулися без порушень. 1% відбувся під якимось порушенням. Серед цього 1% ми маємо 19 кримінальних проваджень стосовно всіх. Так, але, на жаль, саме у Лаврі не могли стримати поліцейські той натовп вірян, і це, на жаль, ну, на жаль, страшно розуміти. Неправда, поліція пропускала сама у Почаївську лавру вірян. Це є відео. Це відео було опубліковано і засоби масової інформації показує, як поліція пропускала, як вона роздавала маски, як навіть у лаврі розчерчені ті квадратики, де потрібно стояти вірянам під час богослужіння просто неба. Тому я не знаю, звідки у вас така інформація.
Ну, дивіться, ви кажете, пропускала. Добре, а за священнослужителів, які в цей час перебували там теж в святинях, масок, вам, власне, якось, ну, боляче, ви хвилюєтесь за їхній стан? В тому числі і інших конфесій звершують богослужіння без масок. Це є домовленість із національною поліцією. Але ж, ну, я розумію, просто ви зараз говорите от в стилі політиків. Інші також. Нас цікавить саме стосовно священнослужителів ваших. Тому ми питаємо. За інакших в нас є представники від Української греко-католицької церкви. Ми маємо можливість з ними про це поспілкуватися. Просто я чому так наполягаю і питаю, ви так і не відповіли, чи закликали не приходити на живі богослужіння, а залишатися вдома? Бо, ну, наскільки мені підказує інтернет-мережа, в 99-му році ви закінчили Київський університет, власне, біологічний факультет. І кому б, як не вам, розуміти і знати про те, яку небезпеку несуть оці тісні контакти людей один між одними? Так, я дуже чітко розумію всі вимоги, які сьогодні виставляються санітарно-епідеміологічною службою, скажімо так, новоутвореною або відродженою. І тому я можу відфільтрувати, так би мовити, певний пафос від реальної ситуації. Я хочу сказати, що щодня у гастрономах і супермаркетах оці, так би мовити, в лапках великодні, які там відбуваються, вони в кільканадцять разів більшу загрозу несуть, ніж пасхальне богослужіння. Але разом з тим, хочу все-таки повернутися до вашого запитання. У зверненні своєму предстоятель Української православної церкви наголосив, що оскільки сьогодні є умови, пов'язані із обмеженнями при карантині, тому віряни не зможуть молитися в храмах. А ті, що все-таки прийдуть, вони зможуть лише на вулиці стояти. Тому для них організовано трансляція богослужіння. Хоча особисто моя точка зору, я хоча як і вже багато років і проводжу ці трансляції, але я вважаю, що трансляція богослужіння – це не є замінник богослужіння, так зване, як і кажуть, онлайн-богослужіння, це не є богослужіння, тому що… Навіть у час пандемії? Я собі не уявляю, як можна перехреститися на телевізор і молитися перед телевізором. Я краще би поставив би свічечку перед іконкою, запалив би лампадку і молився себе у куточку, аніж... Ну, але ж насправді це головне, щоб віра була в серці і в голові людини. Неважливо, чи вона у кімнаті багатоповерхівки, чи вона у стінах церкви. Головне ж це те, що в тебе є в серці. Просто розумієте, коли ви говорите такі речі, і наші віряни чують, що молитва вдома не дорівнює молитві у церкві, вони підуть до церков, а влада просить не йти, берегти себе, залишатися вдома. Тоді в мене запитання, чи готові ваші і ви, священнослужителі, нести відповідальність, якщо, боронь Боже, хтось з тих вірян загине від коронавірусу? Ну, по-перше, я цю фразу ще раз для себе підкріпив останніми висловами папи Франциска, який буквально на днях ще раз наголосив на тому, що віртуальної церкви не може бути, а церква лише в реальному спілкуванні, в реальних таїнствах. Тому митрополит, я думаю, що це спільна думка всіх християнських конфесій, тут якогось ноу-хау. Але це рішення Ради Церков було переходити в онлайн, ми це також розуміємо. Це рішення Ради Церков, ви трошки виявляєте. Дозвольте, Владика сказав правильно. Я тут про що йдеться? Онлайн-трансляція мала допомогти домашній церкві, вірним, якось почутися воз'єднаними з загальною церквою. Але Владика добре з точки зору богословської підкреслює, знаєте, що церква, святе таїнство передбачає зустріч. Тут нема заперечень. Я думаю, що тут абсолютно є бездискусійний цей варіант. Я, Владико, перепрошую, вмішаюся в ситуацію. Мені здається, що тут трошки в дисонанс пішли слова предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату і митрополита Павла. І властиво з цього вийшли всі ці непорозуміння, плюс політизація ситуації. І тому вийшло так, як вийшло. Але тим не менше, нам усім залежить на тому, щоб наш нарід був здоровий як фізично, так і духовно. Я хочу підкріпити нашу таку впевненість тими статистичними даними, які сьогодні оприлюднені офіційно, і вони є на багатьох сайтах, і в тому числі офіційних сайтах Міністерства охорони здоров'я. Нас лякали тим і звинувачували, і зокрема
звинувачували Українську православну церкву, що начебто після вербної неділі, хіба вже віряни нашої церкви ходили на вербну неділю до храму, але після вербної неділі спалах і зростання кількості захворювань, але як ми бачили вчора, наприклад, була рівна половина від середньої кількості захворювань, які були в попередні часи. Окрім того, це враховуючи, що сьогодні в 5 разів більше тестується жителів України на коронавірус, ніж це було ще тиждень. Але, власне, із середи почала зростати кількість, власне, інфікованих. Якщо зараз опиратися на дані МОЗу по інфікованих областях, то Тернопільська, де є представництво Лавра, так, величезне, де фактично вже кажуть, що місто інфіковане, називають інфіковане місто, Тернопільська область зараз одна з перших, можливо, навіть перша. Ну, я вам хочу відповісти, що в Тернополі, верніше, у Почаєві, живе 8 тисяч громадян, і я не знаю, чи реально там ця цифра відповідає дійсності, але всім відомо, що далеко не у Почаєві були перші такі інфікування, і цілий район був закритий і досі є закритий на карантин, і не через Почаївську область. Митрополите, нам сьогодні казали про те, що ми там багато, як журналісти, пишемо інформації, яка є неправдива, тому на завершення буде питання до вас. Наскільки відповідає дійсності те, що діагностований коронавірус був також у митрополита Онуфрія і його помічника Антонія? І якщо це не так, то де вони зараз? Тому що публічно вони не з'являються, їх в площині публічні журналісти останні кілька днів не бачили. Є вони в публічному просторі. І сьогодні, буквально сьогодні, я спілкувався із одним із другом і мав можливість обговорювати робочі питання, хоча, в принципі, зараз світла неділя, і ми намагаємося уникнути від якихось речей, які не пов'язані з богослужінням і святкуванням. А як здоров'я владики Павла? Бо була інформація, власне, про те, що в нього була і задишка, і говорили, що це симптоми звичайної застуди. Втім, він перебував у своїх покоях у Лаврі, але не брав участі у богослужіннях. Як себе почуває і у чому причина відсутності на богослужіннях? Секрет, він знаходився у лікарні, на лікуванні, і сьогодні він вже виписаний із лікарні і знаходиться вдома. А чи проходив він тестування і, власне, чи проходив він оце тестування на ПЛР? Я думаю, що всі, хто знаходиться на лікуванні в Олександрівській лікарні, проходять це тестування. Ну, а яка інформація? Підтвердили, не підтвердили? Чи його ж могли навіть підтвердження виписати додому, якщо немає якихось ускладнень? Я думаю, що якщо він вдома, то абсолютно все одно.